Хлопчики-близнюки з Філадельфії з'явилися на світ із рідкісним генетичним захворюванням. Будь-яка інфекція була для них смертельною, і допомогти могла лише пересадка кісткового мозку. Сумісний донор знайшовся швидко – їхній 4-річний брат Майкл. Але мати боялася, що операція буде для нього надто важкою. Проте хлопчик здивував усіх, заявивши, що ані трохи не боїться болю і складнощів, і зробить для братиків усе можливе. Зібрати гроші на трансплантацію родині допомогли небайдужі люди. Майкл стійко переніс операцію, і близнюкам успішно пересадили стовбурові клітини. Тепер усі брати здорові та щасливі разом. Супергерой живе в кожному з нас.